Нещодавно у Фейсбук розважальний центр, чи то Максимус, чи то Мелодія, чи то Паганіні, коротше, ось цей от заклад виклав свій новий екстер'єр. Але почали люди говорити, що всередині не так все добре. А тому я, Богдан Коваль, сьогодні перевірю все на собі і побачимо, який тут хороший спортзал, спа, ресторан і ще й готель. Ходімо дивитись. Уже дрес-код. Цікаво, чи я ще підійду їм. Так, Паганіні, Мелодія, готельно-ресторанний комплекс. Я сподіваюся, потрапимо туди. Поки що я намагаюся знайти ресторан. А, окей, ресторан, а там, а готель туди. Потім ми туди сходимо. Добрий день. Можна вас тут поїсти? Так, звичайно. Зараз ми оберемо і скуштуємо, що у вас чи смачно, чи ні. Я хочу якийсь салат, але такий, щоб він був якийсь крутий ззовні. Не знаю, чесно, який ви порадите? Я б вам порекомендувала з м'ясних салатів салат Сезаміно. Добре, давайте салат Сезаміно. І я хочу ще на грилю. Давайте коропа запечена. Дуже дивно, що нас ще досі звідси не вигнали. Мені здається, в цьому є якась підлість. Так, будемо куштувати цей салат. Я бачу точно курку тут, гірчицю. І в гірчиці, мені здається, ще є якийсь соус. Пробуємо. Сир фета. Курка дуже ніжно прожарена. І дуже хороший цей гірчичний соус. Це точно не просто гірчиця. Так, пробуємо нашого коропа. Я не дуже люблю рибу через кості. Смачно, і точно відчувається, що вона була на грилю. Тобто це реально риба, жарена на вогні. Мені одразу, скажу, все сподобалося, але я дуже хотів би побачити кухню, все-таки, як його готують. Так, звичайно, можете прийти зі мною. Я бачу, на кухню вас не дуже просто проникнути. Добрий день! Так, заходимо на кухню. Добрий день! Це тут все готують? Це щось ви тут таке робите? Що це? Це нам банкети, ми все готуємо. Сьогодні в нас є невеличке замовлення, то ми так собі готуємо заготовочки. А я бачу, у вас тут багато холодильників. Ви можете показати, наскільки там чисто? Можна подивитися? Давайте подивимося самі, наскільки чисто в холодильниках. Тут пусто, виявляється, напевно, ніхто не хоче їсти. Він ще й вимкнений, до речі. А ось в цьому молочні продукти. Я тут, в принципі, варення ще є. Трішки алкоголю, але чисті, до речі, полиці і стікери навіть є. Навіть є стікери, як в ревізорі. До побачення. Дякую, Анастасія. Будь ласка. Гарного дня. Дякую. Добрий день. Будемо передягатися в фітнес-центрі «Максимус». We'll be right back.
цьому комплексі дуже крутий спортзал «Максимус», а його кросфіт-зона взагалі унікальна. Такої в Луцьку ви точно не знайдете. Я думаю, сюди навіть записатися обов'язково куплю абонемент, адже це, як на мене, найкращий спортзал. Ірино, я хотів би відвідувати ваш спортзал і надалі. У вас є вільні місця? Звичайно, повний безлім 430, денний абонемент 390. Гаразд, але спочатку сьогодні я б хотів би відвідати спа. Я можу туди пройти? Звичайно, проходьте, будь ласка. Спа-центр «Максимус» – це чудове задоволення для вас і для вашого тіла. Дякую, Ірино, і дякую вашому спа-центру і спортзалу. Я дуже задоволений і обов'язково до вас повернуся. До побачення, гарного дня. Дякую. Якщо ви сильно втомилися, ви можете поселитися в готелі «Паганіно», адже тут є хороші номери і дуже комфортні для вас. У мене вже є ключик, ходімо. Так, номер 8. О, супер, я думаю, мені тут точно сподобається і я зможу комфортно відпочити. Клас. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Yeah, yeah, yeah. It's a beautiful day. Yeah, yeah, yeah. It's a beautiful day. Yeah, yeah, yeah. It's a beautiful day. Доброго ранку, адже інакшим він і не може бути в готелі «Паганіні». А особливо після того, як ви смачно поїли в ресторані «Мелодія», відпочили в фітнес-центрі «Максимус», а після того ще сходили в спа, а потім ще й поспівали в караоке. Це чудово. Чудовий вечір, чудова ніч і добрий ранок вам гарантований. Я думаю, що тут всередині все так само красиво, як і ззовні. І це місце можна рекомендувати. Тож завітайте до готельно-ресторанного комплексу «Мелодія» і переконайтесь у цьому самі. А я поки йду додому, але обов'язково сюди повернуся.